8 ранку. У студії працює Ірина Аріон. Вітаю вас. Сьогодні у Хмельницькому відкриють центр надання соціальних послуг. Він працюватиме за форматом «Прозорий офіс», повідомив начальник міського управління соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. Центр запрацює за адресою вулиця Перемоги, 10Б. Його відкриття заплановане на 10-ту годину. Там працюватиме і наша знімальна група. Подробиці дізнаєтеся із денних випусків новин. Другий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» 28 вересня стартує в Хмельницькому. Учасниками фестивалю, каже його директорка Тетяна Родіонова, будуть відомі перекладачі, літератори, поети, музиканти, менеджери культури та видавці з України і ближнього зарубіжжя. Безумовно, нам сподобалося. Це, правда, був такий пілотний запуск, скажімо, та власними силами. Цього року в нас є вже більше підтримки. У нас є підтримка Українського культурного фонду, фонду відродження, тобто вже є якісь партнери, завдяки яким ми можемо далі продовжувати більш масштабно, більш якісно робити цю подію. Подивую цікавою програмою, однозначно, в нас буде дуже багато учасників з різних міст, навіть не тільки з України, а в нас буде україно-німецький проєкт «Ландшафт» на відкритті ввечері в перший день, в п'ятницю, і кожен день буде завершуватись якоюсь такою цікавою музично-літературною подією, яка, думаю, сподобається багатьом глядачам. У програмі фестивалю, каже Тетяна Родіонова, фахові та мистецькі події, презентації новинок перекладної літератури, дискусії з відомими літераторами та перекладачами, зустрічі з видавцями і менеджерами культури. За словами учасника фестивалю, поета-перекладача Генника Білякова, особисті зустрічі з колегами впродовж кількох днів дають більше, аніж переписка в соцмережах впродовж року. Це, по суті, зараз єдиний перекладацький фестиваль, настільки фаховий, от, і він відбувається децентралізовано от, в Хмельницькому, не в якомусь великому місті, як Київ, наприклад, чи Львів. От, і це насправді радує, і мені от, цікаво сюди приїхати. Це, в першу чергу, нові знайомства, і це можуть бути знайомства як з колегами, так і з видавцями. От, і що потім призводить до можливості роботи, нових якихось ідей. От, тому для мене так, це будує ком'юніті. От, ми можемо зараз бачити тих, хто працює з нами, але просто люди збираються в одному місці на одну таку от подію велику, і таким чином можуть в одному місці комунікувати віч-навіч, а не через там Фейсбук чи якісь інші соцмережі. Цей поет-перекладач учора в книгарні «Є» презентував свою поетичну збірку «Так чи інакше». Вона вийшла цього року, тому зараз перебуваю в такому міні-турі з презентаціями. От приїхав зразу з Львова вчора, будемо робити тут презентацію в вашому місті і потім на Київ. От, ну, це збірка поезії сучасних верлібрів, і на аудиторію розраховую 18+. Наш канал висвітлюватиме події фестивалю, адже, нагадаємо, Суспільне телебачення UA1 – інформаційний партнер «Транслаторіум». Дві розумні зупинки у Хмельницькому сьогодні обладнаються електронними табло та сіті-лайтами. Про це повідомив Андрій Умінський, комерційний директор компанії, яка встановила зупинки в нашому обласному центрі. Сьогодні о 14:00 представники компанії повністю завершать облаштування розумних зупинок на вулиці Подільській. Далі візьмуться за ті, що розташовані на вулицях Бандери та проспект Миру. Який вигляд матимуть розумні зупинки, у вечірніх випусках новин розкаже Дарина Денисенко. 88-й театральний сезон в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відкривають серію прем'єр. Про це повідомив директор театру Андрій Ковальчук. 30 вересня покажуть виставу «Собака на сіні» за п'єсою Лопе де Веги. Ми будемо бачити це як грандіозний день, грандіозне відкриття. По-перше, Людмила Колосович, як режисер, має неабиякий досвід у постановці цього спектаклю. Ця вистава вона відбувається не вперше в Україні. Близько 5 міст вони вже мають у репертуарі цей спектакль. Але вона дуже цей спектакль, ця вистава дуже популярна. Ми очікуємо на неї. Ну, не буде неодноразовий показ, буде після прем'єрний 7 числа, 7 жовтня і 10 жовтня також. У новому сезоні на глядачі очікують ще дві прем'єри, каже Андрій Ковальчук. Через місяць у нас буде прем'єра вистави «Одруження за Гоголем» за постановкою пана Володимира Борсяка.
Також в листопаді місяці плануємо прем'єру свято, вистави «Свято онлайн», це і грантова вистава, режисер Анатолій Петрович Пундик. Ми щойно відбули 18 вересня фестиваль «Тернопільські вечори» в місті Тернополі, де були запрошені, і там грали виставу «Скупий» Мольєра. 23 жовтня нас запросили в Чернівці на їхній регіональний щорічний фестиваль, де ми також веземо виставу «Собака на сіні». І на цьому ми завершимо випуск. На все добре!